Для пересувної пошти в області придбані 75 автівок. Працюватимуть у населених пунктах, де кількість жителів сягає до 1200 осіб, каже територіальна менеджерка запорізької філії «Укрпошти» Ганна Задорожня. Розпочнуть із Запорізького району на черзі Васильівський, Пологівський та Бердянський. Тут у нас будуть знаходитися листоноша і начальник відділення, які будуть обслуговувати всі села. Тобто в нас є задача запустити послуги «Укрпошти», надавати послуги населенню в будь-якої точки села, навіть де населення складається, там, наприклад, з 9 осіб. Будуть розроблені чіткі графіки. Ми спочатку запускаємо от з 15 жовтня тестовий формат для того, щоб машина проїхала, продивилась цей графік, подивилась точку присутності, тобто де буде стояти ця машина або знаходитися в відділенні, тобто начальник виходить і сідає там в колишньому відділенні обслуговує населення, а листоноша обслуговує саме село. Так, це буде повноцінне відділення, яке буде надавати повний комплекс услуг, які ми зараз надаємо. Це наші стандартні послуги, це посилки, перекази, платежі, переводи, торгівля. Ми можемо допомогти оформити страховку і стандартне наше – це передплата, газети та, в принципі, інші послуги. За словами Оксани Скачкової, нині в області діє 500 стаціонарних відділень. Ми переходимо на автоматизацію відділень. У нас, ну, якщо щоб ви розуміли, у нас наразі 300 відділень знаходиться у селі, вони не автоматизовані, 200 з 500 відділень, 200 відділень – це автоматизовані відділення, які працюють в онлайні. Готові до праці у червоній карантинній зоні, каже Оксана Скачкова. У нас всі відділення забезпечені антисептичними матеріалами, масками, якщо потрібно, халатами, рукавичками, тому подібне. З клієнтами також ми адаптувалися, і бізнес дуже адаптувався. Зараз багато бізнесу перейшло в онлайн, і я вам скажу так, да, з введенням карантину, мабуть, більш востребовані стали наші послуги. За її словами, онлайн-додаток «Укрпошти» також сприяє зменшенню черг у відділеннях. Маргарита Галіч, Олена Подан, новини на Суспільному, Запоріжжя.